Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня, шановні українці. Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля». Шановні українці, шановні мешканці об'єднаних територіальних громад, сьогодні є визначальний день для долі кожного мешканця, кожної об'єднаної територіальної громади, які після місцевих виборів об'єдналися. І сьогодні разом з нами присутні голови об'єднаних територіальних громад з наших областей, а саме Житомирської області, Новобарівська селищна громада, об'єднана територіальна громада, голова Рудюк Григорій Лаврентійович, Чернігівської області, об'єднана громада Парафіянської селищної ради, громади Карпенко Валентина Федорівна з Рівненської області, Підлозіцівська сільська об'єднана громада Костюкевич Микола Олександрович, також із Рівненської області Бугринська сільська об'єднана громада Пилипчук Сергій Константинович. І сьогодні мова буде йти про те, що ми маємо на порядку денному три законопроекти, які розблоковують, які повинні розблокувати роботу об'єднаних територіальних громад, які повинні дати можливість на кінець після місяцю часу, після виборів, запрацювати головам об'єднаних територіальних громад, а також дати можливість сформувати і виконавчі комітети, і всі необхідні інші органи, дати можливість здійснювати платежі тих сільських і селищних рад, які об'єднувалися, які сьогодні не можуть здійснювати ці платежі, дати можливість сформувати бюджети на наступний рік, дати можливість в кінці кінців повноцінно функціонувати. Адже це ті громади і ті голови, і ті мешканці цих громад, які мужньо пішли на крок об'єднання, добровільного об'єднання, які хочуть мати кращу долю для своїх об'єднаних громад. І на території України ми сьогодні маємо 159 об'єднаних територіальних громад, які об'єднали 788 сільських, селищних і міських рад, а це понад 1000 населених пунктів. Шановні мешканці України, мова йде про долю більше як 1 570 000 громадян України, які сьогодні за реформою децентралізації зробили цей перший мужній крок, і сьогодні ми просто зобов'язані, як Верховна Рада, розблокувати можливість цим об'єднаним громадам сьогодні працювати. Я хотів би, щоб дуже коротко голова кожної об'єднаної громади, який тут присутній, сказав про ті проблеми, які є, і про те, що законопроекти, які сьогодні ми маємо на порядку денному, а саме 3106, 2983, 3490, і також ми дуже просимо включити законопроект 3510, щоб ці законопроекти були підтримані усіма фракціями, усіма народними депутатами, а також позафракційними, для того, щоб ми мали шанс дати можливість об'єднаним територіальним громадам працювати. Я прошу до слова пана Григорія Лаврентійовича Рудюка, голову Новобарівської селищної громади об'єднаної. Прошу. Доброго дня. Рудюк Григорій, селищний голова Новобарівської об'єднаної територіальної громади Володарсько-Волинського району Житомирської області. Шановні депутати, ми, громади, які об'єдналися, 159 нашої України, повірили вам в краще майбутнє, повірили в те, що децентралізація неминуча і Україна стоїть на європейському шляху розвитку. І на виборах 25 жовтня 159 громад обрали своїх депутатів і селищних голів. Але пройшов місяць, і ми не можемо розпочати свою роботу на благо наших громад. Тому що діюча законодавча база суперечить нашому існуванню. І тому дуже велике прохання розблокувати роботу об'єднаних громад, прийнявши законопроект 3106. Це дасть можливість нам зареєструвати наші громади в установленому законом порядку і завершити бюджетний процес 2015 року, сформувати бюджети вже об'єднаних громад на нових засадах 2016 року і показати всім, що цей шлях неминучий і що це дійсно європейський вибір нашої України. Дякую. Валентина Карпенко, Парахвіївський селищний голова об'єднаної територіальної громади із Чернігівщини. Парахвіївська селищна рада, сама перша по Чернігівській області, і ще у квітні 2014 року прийняла рішення про участь у пілотному проєкті по децентралізації, по об'єднанні територіальних громад. Ми, як територіальна громада,
доклали багато зусиль і пройшли дуже складний процес цього об'єднання. Зараз на нас дивляться, якщо в нас буде успіх, якщо ми успішно будемо працювати, то це буде як підтвердження того, що потрібно йти шляхом реформування, шляхом децентралізації. На нас дивиться Україна. Якщо ж ми не зможемо працювати і люди не будуть отримувати якісних послуг, і навпаки погіршиться їхнє життя, то це буде негативний приклад того, що не потрібно йти шляхом цієї реформи. Тому ми просимо депутатів, проголосуйте обов'язково оцей закон 3106, який розблокує нашу роботу, через те, що казначейство не можуть проплачувати рахунки, які подають сільські ради. Ми не можемо зареєструватися як об'єднана територіальна громада. Це маса всяких проблем. Якщо ми зареєструємося, якщо ми приймемо свої бюджети, ми далі можемо успішно працювати. Ми докладемо всіх зусиль для того, щоб людям надавати якісні послуги, прийняти нормальний бюджет і працювати, надавати послуги нашому населенню. І це буде як приклад того, що потрібно йти шляхом реформування, шляхом об'єднання територіальних громад. Дякуємо. Панове, у вас залишилася хвилина. Підгостівський сільський голова об'єднаної громади Рівненщина. Шановні депутати, дуже просимо вас підтримати ці законопроекти, які сьогодні будуть виноситися. Дуже просимо розблокувати роботу наших об'єднаних громад. Так як на сьогодні дуже тяжкі проблеми стали нам з реєстрацією смертей, народжень, ми не можемо працювати повноцінно, і дуже вас просимо, переконливо просимо підтримати і проголосувати за ці законопроекти, тому щоб ми надалі могли повноцінно працювати в наших громадах. Дякую. Дуже дякуємо. Дякую. Дуже дякуємо. Завершуємо брифінг. Дякуємо. Дякую.